Про зміни до бюджету на пленарному засіданні сесії традиційно розповів головний фінансист області Сергій Панюшкевич. За його словами, цього разу депутатський корпус краю приймає рішення про розподіл додаткових грошей, виділених з державного бюджету, а ще розподіляє так звані вільні лишки, тобто гроші обласного бюджету, які залишилися з минулого року. Для пом'якшення наслідків росту розрядних цін на енергоносії в держбюджеті додатково передбачено для надання пільг та житлових субсидій населенню на оплату житлово-комунальних послуг 459 мільйонів 27,1 тисяча гривень. До проекту рішення депутати вносять ряд пропозицій. Серед них збільшити резервний фонд бюджету, відшукати додаткові джерела надходжень до обласної скарбниці і не лише. Після обговорення більшістю голосів проект затверджують. Звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку за минулий рік обранці краю затверджують швидко. А от нову аналогічну програму на рік поточний розглядають ледь не годину. Увагу колег депутатів привернув виступ Артура Фрідмана, який демонстрував перспективи будівництва у Сатанові Городоцького району сучасного спортивного оздоровчого курорту. За словами депутата, другу чергу грандіозного проєкту планують відкрити вже у серпні. 77 великих гостиниць, 260 міні-готелів, 160 віл, значить, і таких кемпінгів, великий кіноконцертний зал на 1500 місць, великий критий стадіон. За проєктом 1200 відпочивальників у Сатанові має обслуговувати майже така ж кількість персоналу, а отже постає питання необхідності розбудови та удосконалення інфраструктури самого селища. Щоправда, грандіозність проєкту приваблює не всіх. На думку скептиків, є тут і сумнівні питання, зокрема щодо використання сатанівської лікувальної води. Чи робили ви експертизу, скільки води є зараз наразі у Сатанові? Чи не станеться так, що ту воду українці не зможуть споживати? Адже немає нічого вічного на цій землі. І хто буде користатися якраз цими надрами – українці чи москалі? Програма соціальної підтримки учасників антитерористичної операції та їхніх родин, яку цього разу затвердили обласні депутати, передбачає реальну грошову допомогу. І саме тим, хто повернувся з війни та поки так і не отримав необхідний статус учасника бойових дій. Ті особи, які статуса не будуть мати, тобто це переважно добровольці, це переважно сім'ї, де вдовами залишилися дружини добровольців, ми гарантуємо певну можливість з видатків обласного бюджету. Безпосередньо 2 мільйони для виплати матеріальної допомоги, кошти на зубопротезування і на слухові апарати. За 63 рішення прийнято. Наступне питання – звіт про виконання програми відновлення роботи комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Точніше, про невиконання цієї програми. Посадовці сором'язливо розповідають, що саме не було зроблено. Передбачено 4 мільйони 510 тисяч 800 гривень. Фактично освоєно 1 мільйон 149 тисяч 800 гривень. На ремонт злітно-посадкової полоси значить, не використано 647 тисяч 450 гривень. Значить, це в нас на відновлення сигнального обладнання 150 тисяч гривень. Це, значить, на придбання металодетектора 60 тисяч 900 гривень. За підрахунками фахівців, на реальне відновлення роботи аеропорту нині потрібно близько 70 мільйонів гривень. Сума непідйомна для обласного бюджету. Отже, депутати впевнені, комунальному підприємству необхідно знайти інвестора. А поки пропонують його законсервувати і забезпечити надійну охорону. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.